Ми вітання. Програма «На пульсі спорту» в ефірі. До вашої уваги спортивні підсумки останніх двох тижнів. Чим відзначились черкаські спортсмени? Про перемоги і поразки найближчі 26 хвилин. Уманські атлети з призами всесвітньої першості. Нещодавно відбувся чемпіонат світу Всесвітньої федерації GPF з пауерліфтингу. Програма змагань передбачала жим лежачи, станову тягу та багатоповторний жим. У змаганнях взяли участь 150 спортсменів з України, Білорусі, Ірану, Молдови та Росії. Серед них якісні результати продемонструвала команда Уманського державного педагогічного університету. За підсумками змагань спортсмени вибрали низку медалей. Так, Сергій Ільченко вибрав перше місце у ваговій категорії до 100 кілограм і став абсолютним чемпіоном змагань з багатоповторного жиму. Олег Легін вибрав перше місце з багатоповторного жиму у ваговій категорії до 75 кілограмів. Христина Малачевська посіла друге місце у номінації 35 кілограмів. Черкаські кікбоксери з новими нагородами. Днями у столиці Ірландії Дубліні завершився чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКО серед дорослих. Черкащани вибороли дві медалі. Іван Ткаченко здобув срібло у розділі «Фул контакт» та вазі більше 91 кілограма. Ігор Приходько із бронзою у ваговій категорії 81 кілограм. А загалом на рахунку збірної України 4 срібла та 3 бронзові нагороди. У Черкасах набирає обертів футзальний сезон. За головний трофей чемпіонату області змагається 12 команд. Цього року рівень змагань значно зріс, за медалі бореться більша частина колективів. Проте після другого туру чемпіонату фаворити лідирують. На старті футзального сезону складно назвати фаворитів і аутсайдерів. Традиційно лідери чемпіонату Черкаської області – минулорічні призери. Так чинний чемпіон Альтаїр та срібний призер Шарм здобули перемогу у першому турі. І ще більш впевнено зіграли у другому. Драбівський клуб розтрощив Арку з рахунком 8-0, Шарм – Пальміру – 5-0. Проте низка інших команд, середняків та новачків також ставлять максимальні завдання. Серед них – протистояння Дахнівки та Рувера. Дахнівчани після кількох слабких років відверто додають – команда провела хороший матч. Старт за Рувером, за обрізку біля власних воріт, суперника карає Мина – 1-0. Але вже в наступній атаці Валентин Горкун влучним ударом зрівнює, а до перерви на позитивних емоціях дахнівчани виходять вперед. У другому таймі продовжилася рівна боротьба. Рувер підтискав суперника до воріт, але Дагнівка відпрацювала в захисті і втримала переможний результат – 3-2. Ми теж проявили характер, проігрували по ходу матчу. Ну, а саме дача, ребят, залишився дуже доволі. У нас простих соперников не буде в этом турнире, потому что ну, все команды укомплектованы довольно-таки сильно. Ну, будем бороться за призовые места. Щодо Рувера, то команда зазнає першої поразки. Проте для новоствореного колективу кожен матч – важливий досвід. Тренерський штаб ставить перед своїми підопічними завдання на кожну гру. Команда молода, і, звісно, за той місяць, який пройшов, и прошел буквально в подборе игроков, а не столько в каких-то элементах футбольной подготовки. А задача на каждый матч сыграть хорошо, сыграть достойно. И, по крайней мере, в борьбе ребятам не откажешь, ну а в плане подготовки будем работать на каждый матч индивидуально. Таким чином, після другого туру у чемпіонаті області двовладдя. По 6 очок мають Альтаїр і Шарм. Далі ціла група команд має по 4 та 3 бали. А неочікуваним аутсайдером є Цетус. Бронзовий призер чемпіонату посідає друге з кінця місця. У Черкасах фінішував чемпіонат області з фехтування на шаблях серед кадетів. Першість стала відкритою, у змаганнях взяли участь спортсмени не лише з Черкас, а й інших областей. Серед них претенденти на путівку на чемпіонати Європи та світу. Так, за підсумками змагань, чемпіоном став киянин Іван Писаренко, який у фіналі здолав черкастя Дмитра Шатайла. Серед дівчат кращою стала одеситка Маргарита Смірнова. Черкаській фехтувальниці Валерії Гнідашевій не вистачило зовсім трохи, спортсменка фінішувала четвертою. Черкаси прийняли Кубок України з КУДО. Палац спорту «Будівельник» зібрав кращих спортсменів з усієї України. Черкащину представляли спортсмени із трьох клубів. Поборотися за кубок на місцевій татамі вийшло близько 150 спортсменів. Подробиці знає Олена Нечитайло. Черкаська публіка вже не вперше зустрічає Кубок України з КУДО. Для обласного центру це друге змагання такого рівня. Цього разу на місцевому татамі свої вміння демонстрували близько 150 учасників. Спортсмени пройшли відбір у своїх областях.
І вже на старті турніру боролись найкращі борці з усіх міст України. Ну, на самом деле, у нас не впервые уже проходят соревнования такого уровня. Вообще, как бы, Черкасское отделение Федерации Кудо Украины у нас так динамично развивается, и спортсмены достойно выступают. И у нас неоднократно уже проходили турніри уровня Кубка України по кудо здесь, в Черкасах. Кудо – це вид єдиноборства, що включає в себе елементи та технічні прийоми з арсеналу карате, боксу і боротьби. Спортсмени мають захисний шолом, який дозволяє їм захистити обличчя. Таке спорядження не використовується в жодному іншому єдиноборстві. Вообще, как бы это кудо – это отдельный вид единоборств, в котором разрешается полноконтактный вид единоборств, в котором разрешаются все удары руками, ногами, локтями, коленями, головой, бросковая техника и бой на земле. Спортсмени змагались у вікових категоріях від 8 до 18 років і старше, а жінок представляли лише 3 спортсменки. Для Черкащини Кубок України успішний. Спортсмени області вибороли 10 золотих, 10 срібних та 9 бронзових медалей. Цей результат приніс збірній друге загальнокомандне місце. На першій сходинці – збірна Києва. Я приймаю участь у категорії жіночій абсолютній, так як нас взагалі дуже мало учасниць, тому жінки 18+, роблять абсолютну категорію. Ми з ними вже не одноразово зустрічалися на чемпіонатах і Кубках України. Я своїх суперниць знаю, але, як кажуть, змагання – це, ну, в ньому присутня доля фарту. І може трапитися будь-що. Ну, від цього ніхто не застрахований. Я вважаю, що соревнования такого уровня очень важны для города и вообще для молодежи, так как популяризация данного вида единоборств очень важна для подрастающей молодежи. Ці змагання давали змогу показати найкращі навички та вміння спортсменів. Це початок відбірного циклу на чемпіонат світу. За результатами кращих спортсменів буде сформована збірна України, яка представлятиме нас у Мексиці 2016 року. Святослав Михалюк виграє перший турнір у новому сезоні. Команда черкаського баскетболіста «Канзас Джейхокс» – переможець турніру «Мауї Інвітейшн». У Гаваях завершився баскетбольний турнір серед студентських команд NCAA. «Канзас» здобув головний трофей турніру. У головному матчі команда Михалюка зустрілася з університетом «Вандельбірт». Цей матч став найскладнішим для «Канзасу». Найбільше часу на майданчику провели гравці стартової п'ятірки. Так, вихованець черкаського баскетболу Святослав Михалюк відіграв лише 11 хвилин. Але за цей час черкасець знову був досить продуктивним. 7 очок Михалюка – четвертий показник результативності в команді. А в цілому «Канзас» здобув перемогу з рахунком 70-63. Це вже другий турнір, який виграє Святослав разом із «Канзасом». Минулого року команда перемогла на «Орландо Класік». Баскетбольний майстер-клас гравці черкаських мав продовжують відвідувати місцеві школи. Форварди команди Суперліги Дмитро Антонець та Антон Давидюк провели урок баскетболу для учнів 18-ї школи. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті. Серія майстер-класів від черкаських мав набирає обертів. Дочекалися гравці Суперліги і учні школи номер 18. На урок до семикласників прийшли Дмитро Антонець та Антон Давидюк. В оновленій залі баскетболісти запропонували дітям цілу низку хороших вправ. Ще перед початком уроку Антон Давидюк зазначив, що програма майстер-класу буде наближена до тренувань черкаських мав. За словами баскетболіста, головне – залучити дітей до занять спортом. Хочемо показати дітям, як ми можемо грати в баскетбол, хочемо навчити, залучити молодь до баскетболу, щоб молодь також розвивалася, приєднувалася до цього виду спорту. Знаючи основи, можливо, хтось планує в майбутньому займатися баскетболом, він це собі загартує в пам'яті і буде вже знати деякі елементи, як правильно їх виконувати і буде відпрацьовувати це. Школярі тривалий час чекали майстер-класу, тому з неабияким інтересом виконують кожну вправу. Ми давно чекали їх. У нас дуже багато любить баскетбол, ну і ми раді, що вони прийшли до нас. Я вболіваю за наші черкаські мавпи та дуже їх люблю. Полюбляє роботу з дітьми і Дмитро Антонець. Після важких матчів і тренувань подібний майстер-клас – хороша розрядка, каже баскетболіст. Завжди подобається з дітьми займатися, тому що немного переключаєшся з баскетбольної роботи, немного на таку роботу відвлечся, і, в принципі, це завжди доставляє удовольствие. Якщо б я був дитином, коли прийшли б ко мені отакі, допустим, якісь ігроки професіональні, я був би дуже рад подивитися, як, що вони роблять, як займаються, які упражнення показують. В принципі, я думаю,
дети должны быть довольны и, может быть, счастливы. Протягом майстер-класу баскетболісти навчали дітей віддавати різного роду передачі, запропонували низку вправ на ведення та контроль м'яча, пограли в естафети, покидали в кошик. А на завершення запросили на чергову домашню гру проти Волиньбаскета. Черкащанин – чемпіон світу з армреслінгу. Нещодавно у польському місті Румія пройшов чемпіонат світу з армреслінгу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. У змаганнях взяли участь команди з 37 країн. Україну представляло 3 спортсмени. Феєричний результат вдався Володимиру Дорошенку. Житель села Верхнячка Христинівського району став дворазовим чемпіоном світу. Дорошенко виборов золото у своїй вазі правою і лівою рукою. У Черкасах стартував Кубок України з греко-римської боротьби. Головні змагання сезону, що минає, зібрали на місцевому килимі 140 кращих борців. Спортсмени приїхали поборотися не лише за кубок, а й за потрапляння до збірної України, аби в наступному сезоні виступити на чемпіонаті світу. На 3 дні Черкаси перетворилися на столицю греко-римської боротьби. До обласного центру з'їхалися топові спортсмени цього виду. Сезон 2015 року минає і незабаром стартує олімпійський цикл. Напередодні Кубка України тренери та судді провели в Черкасах робочий семінар, у рамках якого обговорили нові тенденції у цьому виді спорту. Зміни в правилах та нові напрацювання перевірили вже на Кубку України. У турнірі не взяли участь перші та другі номери збірної, тому для всіх інших спортсменів цей кубок – гарна можливість проявити себе. Они подтвердили свой уровень, потому что сейчас нас впереди ждут финалы. И, например, финалисты чемпионата Украины этого года будут бороться в финале Кубка Украины. Те, кто выигрывают, скорее всего, в тех весах, где не завоеваны лицензии олимпийские, они будут участниками чемпионата Европы, который будет 8 марта. И если лидеры не смогут на двух турнирах завоевать лицензию, то у них есть шанс побороться за лицензию и участие в Олимпийских играх. Відвідав Черкаси і перший номер збірної України Жан Беленюк. У вересні спортсмен став чемпіоном світу і виборов першу ліцензію України на Олімпійські ігри в Ріо. На черкаському килимі він не бореться, адже незабаром будуть збори і підготовка до міжнародних турнірів. А влітку – Олімпіада. Отличний результат. Помимо ліцензії я виграв чемпіонат світу. Я доволен. Вот, осталось только хорошо подготовиться и достойно представить страну на Олимпийских играх. По количеству соперников чемпионат мира сложнее выиграть, чем Олимпийские игры. Там в 2 раза больше людей. Вот. Олимпийские игры просто сложнее в плане психологической подготовки. Вот. Нужно быть психологически устойчивым, вот, и бороться, невзирая на то, что это старт всего 4-летия, которого ты долго ждал. Вот. Поэтому некоторые именно на этом моменте перегорают и плохо выступают. Відсутність лідерів породила серйозну конкуренцію на кубку. Кожна сутичка проходила у напруженій боротьбі. 17-річний Парвіз вже 9 років займається боротьбою. У Черкасах спортсмен вперше боровся серед дорослих і виборов бронзу у вазі 66 кілограмів. Але своїм виступом незадоволений. Виступлення своїм я недоволений. Я виграшній встречі програв сьогодні. Ну, це мої перші роки, тільки в боротьбу взрослим перехожу. Вроде тренера говорят нормально, но я думаю, мог бы лучше выступить, мог бы в финале бороться спокойно за золотую медаль. У категорії 71 кілограм також напружена боротьба за бронзу. Поступившись у півфінальній сутичці, Олексій Калініченко з Києва відігрався у поєдинку за 3-е місце. Перед этим тяжелая была схватка за выход в финал, то есть я ее там проиграл насыщенно, а вот это уже, так как говорится, утешение для меня. Но претендовал на больше, но получилось как есть. Главное, что третьим стал, знаете, потому что можно было и проиграть. Кубок України підбиває підсумки змагального сезону. Далі на кращих спортсменів країни чекають тренувальні збори, а головні змагання – у 2016 році. У вітчизняних спортсменів ще є можливість вибороти 3 ліцензії на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро. Олександр Кобець – кращий молодий гравець Суперліги. Директор АТ Чемпіонату України спільно з тренерською комісією Федерації баскетболу назвали найкращого молодого гравця листопада. Ним став 19-річний форвард черкаських МАВП Олександр Кобець. У листопаді баскетболіст зіграв 5 матчів і в середньому за гру набирав 17 очок, робив 4-6 підбирання і віддавав більше однієї передачі. Загалом у цьому сезоні Олександр Кобець серед лідерів Суперліги. Баскетболіст перебуває на 7-й сходинці у списку найрезультативніших гравців.
У Черкасах змагалися кікбоксери. Відкритий кубок Черкаської області з кікбоксингу за версією ВАКО зібрав 140 спортсменів. У турнірі взяли участь якнайменші спортсмени-початківці, так і досвідчені спортсмени. Кубок області – останні змагання сезону. Деталі розповість Максим Гаптар. Позмагатися на черкаський ринг завітали не лише місцеві спортсмени. Так, за Кубок області змагалися кікбоксери зі Звенигородки, Олександрії, Кіровограду та Черкас. Найбільше представництво – черкаські команди. Більшість з учасників – спортсмени-початківці. У Кубку беруть участь кікбоксери від 7 років і старші. За словами тренерів, головна мета – перевірити своїх спортсменів в ділі. Ми виставили 20 спортсменів. В основному всі новачки, тому що 1 вересня, ну, як і всі спортивні школи, як всі спортивні секції, починають набір. І сьогодні ми випробовуємо вперше, можливо, вдруге з наших спортсменів, які прийшли 1 вересня і виходять перші рази на ринг, дивимося на перспективу. Один із найменших учасників – Максим. 9-річний юнак займається кікбоксингом всього 3 місяці, а вже має золоту медаль. Все завдяки гарним тренуванням. Ми працюємо в спарінгу, б'ємося. Футбол гуляємо, естафети бігаємо, зарядку робимо, ногами, руками, попадав по ньому багато разів. За словами організаторів, на кубок запрошували всіх охочих. Традиційно Кубок області – відкриті змагання. Більшість шкіл і клубів виставляють новачків. Проводимо Черкаський обласний кубок. І учасників ми приглашали як можна більше. Сьогодні у нас заявлено більше 140 чоловік з різних клубів, повністю з усієї області є гості. Більше 10 команд сьогодні виступають на цьому кубку. Є і починаючі, звісно, тому що з цього завжди і починається. Тобто маленькі дітки, які тренуються, вони повинні обкатуватися, так називається, проходити соревнования, не боятися вийти далі в ринг в інших республіканських соревнованнях. Кубок Черкаської області з кікбоксингу – останні змагання сезону. Головні старти чекають на місцевих спортсменів вже у 2016 році. Тоді буде сформована збірна області на чемпіонат та Кубок України з кікбоксингу. Черкаські мавпи здобули яскраву перемогу. На власному паркеті місцева команда не залишила шансів Волиньбаскету. Вже з перших хвилин господарі заволоділи відчутною перевагою, яку протягом всього матчу нарощували. У підсумку мавпи вдруге поспіль завершили домашню гру, забивши більше 100 очок. Кінцевий рахунок – 100-71. Матч проти аутсайдера Суперліги «Фаворит Спорт» мавпи почали жваво. Після рівного старту вже до середини першої чверті черкаські баскетболісти почали відриватися в рахунку. Вперед команду розганяв плеймейкер Клим Артамонов. Розігруючи віддавав передачі та сам йшов у прохід. Пізніше до нього приєднався Олександр Кобець. Кращий молодий гравець місяця своїми триочковими довершив ривок команди. 12-0 у середині чверті та 30-18 у підсумку. Такий був стартовий відрізок. Я рахую, що хлопці переголіли до початку гри. Я теж вважаю, що з'явилися в команді два гравці. Трішки ми ще не розуміємо їхніх можливостей. Можливо, не спрацювала стартова установка на гру. По ходу вже пробували змінювати її, але тяжко було вносити корективи. Якісний ривок у першій чверті дозволив мавпам залучити широку ротацію. Вже у другій чверті у господарів на майданчик встигли вийти всі 12 баскетболістів. Кожен із виконавців не зіпсував малюнку гри. До гарної реалізації додалася й перевага на щитах. Як наслідок, на велику перерву черкаські мавпи пішли за 20-очкового гандикапу – 52-32. Сьогодні всі старалися, всі молодці. Головне було навіть матч защита. Дякую большое болельщикам, що нас підтримували, все время гнали вперед. Всі старались, всі грали, всі молодці. Суттєва різниця в рахунку не позначилася на якості гри від господарів. Гравці черкаської команди лише нарощували свою перевагу. Так, за підсумками матчу, відразу 6 баскетболістів МАП здобули 10 і більше очок. А загалом 100-71. Впевнений успіх черкаських МАП. Практично все, що планували, о чому говорили, зробили. Я сьогодні доволен. Хоч пропустили 71 очко, там вже в кінці, коли молодь кинулась забивать, пропустили несколько таких легких мячей. В целом защита сегодня мы настраивались, разбирали, готовились. И в целом защита была неплохая. Після цієї перемоги черкаські мавпи залишаються на четвертій позиції в чемпіонаті. А наступну гру команда проведе на виїзді. 10 грудня зустрінеться з одеською «Біпою». Максим Гаптар, ЧСН Спорт.
Черкаські мавпи перемогли в Одесі. Підопічні Максима Міхельсона поступово виходять на виграшні рейки. У рамках чергового туру суперліги черкасці на виїзді зустрілися з Біпою. Вже з перших хвилин мавпи заволоділи перевагою, яку не віддавали до кінця. Визначальною стала гра лідерів команди. Стартова п'ятірка з 10-очковим гандикапом виграла перший період і продовжила домінування і надалі. У підсумку 89-71 черкаські мавпи переконливо перемагають. Відразу троє гравців черкаської команди відзначилися дабл-даблами. Денис Носков здобув 18 очок та 14 підбирань. Клим Артамонов набрав 17 балів та віддав 12 передач. А на рахунку Олександра Сізова 12 очок та 13 підбирань. Черкаські мавпи поступаються чемпіону України. У виїзному матчі проти «Хіміка» черкащани трималися більшу частину матчу. Але баскетболісти «Хіміка» потужно провели другу половину зустрічі і здобули переконливу перемогу – 89-74. «Хімік» вдруге здолав черкаські мавпи. До Южного черкаські баскетболісти поїхали по реванш. Мавпи пам'ятали болісну поразку у рідних стінах і прагнули відігратися. Із перших хвилин на южницькому паркеті панувала рівна гра. Господарі пішли вперед, але черкасці не відставали далеко в рахунку. А друга десятихвилинка взагалі за черкаськими мавпами. Прекрасна гра у захисті та хороша реалізація триочкових дозволила мавпам зробити ривок у рахунку. За дві хвилини до екватору зустрічі рахунок був 29-39 на користь мавп. Наприкінці господарі дещо підрівнялися і на перерву команди пішли за рахунку 39-43. Ми продовжували грати, продовжували боротися, продовжували, скажімо так, гнути свою лінію. Да, може бути, де-то черкаси в першій половині удачно попадали. Ми до цього зіграли велике кількість ігор, коли проти нас зіграли зонну защиту. І де-то проти лічної защити у нас були какие-то такие не совсем удачные моменты. Но потом все выровнялось, потом все стало на свои места. Зіграти рівно весь матч черкаські баскетболісти не зуміли. По перерві господарі паркету спочатку зрівняли рахунок, втім мавпи повернули собі лідерство, але втримати його не вдалося. Наприкінці третьої чверті «Хімік» здійснив вражаючий ривок і вже свого не відпустив. Яскравий баскетбол продемонстрував американський бігмен южненців Меттью Шоу. На його рахунку 33 очка та 7 підбирань. Мы не справились в трехсекундной зоне с Меттью Шоу абсолютно. То есть мы не нашли игрока, который сможет его остановить. Он и подбирал, он и забивал, и забивали там Южный сегодня 66%, по-моему, если не ошибаюсь, двухочковых реализовал. То есть там в трехсекундной зоне мы не разобрались абсолютно. Это было на протяжении всей игры. Второй момент, я считаю, что тут есть где-то моя доля вины, потому что я думаю, что можно было шире использовать во второй половине ротацию игроков. То есть, может, больше нужно было подключать резерв, потому что, ну, может быть, просто даже физически не хватило игроков на четвертую четверть. Одним із кращих гравців матчу став Станіслав Завадський. Колишній центровий «Хіміка» здобув 22 очка та 7 підбирань. Для перемоги мавпам не вистачило віри в себе, каже баскетболіст. Лично мені гралося якби легко, свій зал, ну, можна сказати, 9 років в ньому провів. А насчет команды, ну, помогало нам лидировать первые вот эти три четверти. Концентрация, во-первых, настрой на игру, ну, внимание все было, как бы. Ну, в общем, выполняли установку тренера, как бы, играли свою игру и в защите, и в нападении, а потом остановились, не знаю, может, как-то не поверили в себя, что можем это сделать. Таким чином черкаські мавпи знову програють «Хіміку». Загалом у цьому сезоні команда ще жодного разу не виграла у лідерів «Хіміка» і «Кривбаса». Максим Гаптар, ЧСН Спорт. У місті Шостка пройшов чемпіонат України з хокею на траві в приміщенні «Індорхокей» серед юніорів 98-99 років народження. За медалі змагалися і черкаські юні хокеїсти, які, здобувши лише одну нічию, посіли шосте місце. Перемогу святкували вінницькі спортсмени з команди «Олімпія-98». Перемогу вони присвятили капітану команди Слободянику Владиславу. Черкаський Дніпро ініціює створення міжнародного фізкультурно-спортивного об'єднання корпорації «Футбольний клуб Черкаський Дніпро». Про це повідомляє прес-служба спортивної організації. Керівники клубу звертаються до усіх своїх прихильників, аби ті взяли участь у голосуванні щодо емблеми майбутнього об'єднання. Проголосувати за уподобаний варіант можна на інтернет-сторінці футбольного клубу.
13 нагород різного гатунку привезли черкаські боксери з чемпіонату України. Старт відбувся у Вінниці. Медалі розігрували серед юнаків 2002-2003 років народження. У змаганнях взяли участь більше 300 спортсменів з різних куточків України. Черкаську область представляли 17 спортсменів, з яких 9 посіли призові місця. Найкраще виступив Дзюбейло Максим у категорії 48 кілограмів та Кофан Максим 59 кілограмів. Срібло оформили Маргарян Артур 59 кілограмів, Кальченко Антон 45,5 кілограми та Галка Владислав 38,5 кілограми. Судді визначили кращого боксера, ним став Дзюбейло Максим. У Черкасах вперше стартував турнір з боулінгу серед аматорів-підприємців. Відпочити після роботи і підняти командний дух черкащани вирішили саме спортивним турніром. Для працівників різних галузей це нові враження та досвід. У змаганнях взяли участь 12 команд. Слабші відсіялись, натомість до заключних етапів потрапили лише 6 збірних. Для Черкас це перший турнір з боулінгу серед команд, сформований з підприємців-аматорів. Організатори кажуть, запропонували колегам по бізнесу не просто відпочити від марудної роботи, а ще й позмагатись. Активний відпочинок зі спортивної конкуренції – корисний, переконаний Вадим Чорногал. В Черкасах даний турнір проходить вперше. Даний турнір він націлений на те, щоб об'єднати підприємців міста Черкаси і щоб ми заклали гарну традицію для нашого міста. Турнір якраз був і націлений на те, щоб тут приймали участь безпосередньо тільки любителі. Але серед любителів, як показали результати, є такі люди, які достатньо гарно грають. Хоч турнір і аматорський, за звання переможці боролись любителі, на призерів чекали медалі. Також за результатами турніру визначали не лише кращу команду. Були конкурси на креативне представлення команд, обирали найрезультативніших гравців і нагороджували учасників змагань «Місіс» і «Містер Страйк». Ми перший раз участвуємо в такому мероприятии, дуже цікаво, горе емоцій, всі такі довольні, веселі. Пускай ми почаще проводили такі соревнования такого характеру. Якщо чесно, ми граємо десь третій чи четвертий раз, хороший показатель. Хотілося б, звісно, краще зайняти сьогодні призове місце, думаю, десь третє. Турнір тривав 3 дні. Протягом цього часу команди набирали залікові бали. Отож, переможцями змагань стала збірна Тарас Бульба. Символічне срібло отримала МТТ Груп. Бронзу оформили аматори з Набережного кварталу. На цьому ставимо крапку у програмі «На пульсі спорту». Хай щастить, бережіть себе!